Народ, усім привіт! У нас сьогодні знову ковальський день, якому... Ух, жесть, ці дракони просто капець, крінжодіус там з них найбільший такий. І... Андрій, ти взагалі про що зробив? А, котра година? 11. Зарано. Так, мені треба щось покраще за це. Оце підійде. Так, це нормас. Я пішов. Блін, що це було? О, привіт! Привіт. Здоров. А що це було? Що? Ти про що? Ну, цей... Ну, ладно. Ну, окей. То що? Що робимо сьогодні? Я планую зробити класний, крутий дамаск сьогодні. Блін. А я свій залишив у себе в майстерні і взагалі не підготував деталі. Коротше, у мене не готово нічого на дамаск. От би повернутися якось в часі і підготувати. Та, це неможливо. Я в кіно бачив, що це можливо. Та, це ж тільки в кіно. Так ми фактично в кіно і є. Слухай, ну, давай спробуємо. А що це такое? А, так буває. Привіт. У мене сьогодні вже вчора, тобто сьогодні буде завтра. Ну, коротше, я у себе в майстерні і підготував собі отакі пластиночки для того, щоб зробити з них пакет. Оце пилка, оце і ось це H12MF, трошки різної товщини, тут 3 мм, тут 4 мм. А ось це тоненький нікель товщиною 0,1 мм. З усього цього виходить така от конструкція. Пилка. Потім H12MF, знов пилка, знов H12MF, пилка, H12MF, пилка. Так, ну я все зробив, ось підготував. Так, було дуже швидко. Та це півдня зайняло. І от ще взяв цю заготовочку теж вже з минулого дамаску. Угу. Може витягнути ніж. Ну тоді йду, я підготую свій пакет і починаємо кувати. Мужицьке приколи. Сьогодні постараюся зробити цікавий ножик з дамаску. Погнали робити. Відрізаємо зайве, залишаємо тільки те, що потрібно. Філософія мотивації. Сподіваюся, що це руків'я принесе мені вдачу. Мені вже принесло в минулому віці. Раніше з торців трошки розлазилось, тому цього разу я хочу наварити тут побільше з напівавтомата, для того, щоб воно міцніше трималося. Плюс зроблю це руків'я вдачі. У цієї заготовки зі сторони руків'я є трошки деламінація, і для того, щоб вона хоча б не пішла далі, я хочу трошки з бурою, ось її видно тут добре. Хочу з бурою трошки його простучати. Ну і на всяк випадок все інше теж. Коротше, план в мене сьогодні простий, як швейцарські часи. Хоча швейцарські часи ніфіга не прості. Ну коротше, циркулярка, 30 ХСА, циркулярка. Ну, в общем, робимо пакет стандартно, ви вже це все бачили. Тільки тепер треба розрізняти, де тут 30 ХСА, де циркулярка. А це можна розрізняти тільки... О, оце, до речі, циркулярка. Бачу, що зараз, коли я відковую, починає відшаровуватись вся ця частина. Я її відламаю, поки не пізно. І я все одно хотів його витягувати для того, щоб зробити тонше. То товщина буде якраз підходяща. Та не хоче.
пакет готовий до старту ковки. Я тут доклав просто максимально акуратності і зусиль, щоб вийшло ну, дуже добре. Тому що я стараюся і зрозуміло, що це все я роблю не просто так. Є дві гарні новини. Перша – це те, що попередній розіграш ножа я вже провів і є вже переможець. Я вам зараз покажу його результати, звіт. Також я перерахував всю суму, яку нам вдалося зібрати. Це 40 100 гривень. І що, потреба нікуди не зникає. Хлопці з Запоріжжя переїхали зараз на часі в Яр. Купа всяких потреб. Будемо збирати на FPV-шки. Поставлю ціль 45 тисяч. Нам виходить збирати плюс-мінус таку суму. І ось, надіюся, вам всім буде цікаво виграти ось такий класний, на мою думку, ножик. В цей проект я вкладаю всю душу і тіло, аби тільки все вийшло. Тримаємо пальці, погнали. А, ну і звіт. Друзі, усім привіт! Прийшов час підбити підсумки розіграшу і розіграти ось цей ніж за донат від 50 гривень. Зараз ми швиденько визначимо переможця і відправимо цей ніж. Тут ви можете бачити коротку статистику, скільки поповнень. Ось найбільший донат 3 тисячі гривень. Дуже дякую. Так, Андрій Каст кинув 100 гривень і переміг 19.04. Зараз Монобанк зв'яжеться з переможцем, мені дадуть контакти і я до нього зателефоную. Ми всі разом привітаємо переможця. Ще одне оголошення по розіграшам. Ось це відео. Ось в цьому відео, де в мене 4 ножики за день, я розіграю ось цей красивий ножик з Дамаску. Щось тут зверху. Розіграю серед всіх, хто напише коментар, що хочу прийняти участь у розіграші. Я сказав, що потрібно 50 коментарів. Зараз є близько 30. Тому якщо ви піднажмете і напишете ще декілька коментарів, доб'ємо до 50 коментарів і я також проведу розіграш просто серед всіх, хто залишив коментар під цим відео. Уже є контакти переможця, давайте йому зателефонуємо. Пройшов вже тиждень, як я проводив розіграш. На жаль, попередній переможець зі мною так і не зв'язався. Йому писав і Монобанк, і я писав смс-повідомлення. Телефон вимкнений, соціальних мережах немає. Тому я сьогодні проведу розіграш повторно. Виграв хтось підписаний як котик, зараз немає зв'язатися Монобанк. Як прийдуть контакти, ми з котом відразу будемо телефонувати до котика. Алло, добрий день. Добре. Бондаренко Іван? Так. А мене звати Богдан Маршевський. Вітаю. Ви виграли мого ножа. Задонатили 500 гривень. Круто. Дякую. Да, вітаю. Тому скажіть, будь ласка, свої дані, я сьогодні його відправлю. Я вас зрозумів. Добре. Тоді ще раз вітаю з перемогою. Дякую, що донатите. Гарного дня вам. Всього найкращого. До побачення. Дякую. Так, дані переможця у нас з котиком уже є. Дуже радий, що цей ножик сьогодні поїде до нього. Дякую усім. Скоро будуть нові розіграші. Посилання на нову банку в описі вже є. Не зупиняємося, продовжуємо, робимо все, що можемо, аби швидше наблизити нашу перемогу. Дякую усім. Слава Україні. Все, що ви нам задонатили, все перерахували, все передали хлопцям. Це все піде на корисну справу. Всім дякую. Спасибі, дякую, що не залишаєтесь байдужими. Використаємо на користь. Спасибі. Всім дякую. Пока. Ну все, цей ніж готовий. Бачите, ну трошки тупий може, хіба що. Ну руків'я ще не дуже зручне. Але в цілому все готово вже. Ще тільки піхви доробити і супер. У мене є папір, я можу звернути піхви з паперу і так. Буде прям. І пролити клеєм. О, то так вже і надійно буде. Нов камера.
думаю, що цього вистачить на 4 ножі, на 3 точно, ну, якщо там все всередині нормально. Бо тут товщини ще десь сантиметр. І на ніж, мабуть, треба от такий десь шмат. І так як я сьогодні буду намагатися максимально повторити малюнок, як на цьому маленькому ножику, що я раніше робив, його треба крутити. Зараз, я думаю, вже достатня товщина, щоб крутити. Я думаю, що він трохи товстувати і буде крутитися важко, але я теж не пальцем роблений. Покрутимо, щоб були такі красиві зебри. Надіюсь, в мене вийде. Так що голосуйте за мене, підтримуйте. Більше розтягнути, але вже що поробиш, вже пізно. Напишіть в коментарях, якщо вам також подобається мій прутень. Така виходить шаблюка. Вона не буде шаблюкою, але поки що вона не буде. То бажано показувати всі три наші дамаски. Да, коротше, ми тільки що відкрили гіпотезу, дійшли до спільного знаменника в тому, що є собаки, які схожі на своїх власників. Так само дамаск відповідає своїм власникам. От ви подивіться на Андрію. От він ж абсолютно відповідає Андрію. Вилити я. Ось, Макс, не пів сире показувати. Це сильно. Так і ти з нас наймолодший. Так. І тепер. Тебе ще все попереду, Макс. Це нам вже по 30. Зараз буду кувати руками. І мене очікує або грандіозний успіх, або ганебний провал. Бо того, що щось я трошечки сумніваюся, що в мене вийде прям так, як я задумав, викувати все вручну. Трошки не вистачає ширини. І дуже неприємно мені від цього факту, але я вже нічого не можу зробити. Я свою цю заготовку трошки полірнув край. І хочу тепер підтравити, щоб подивитись, наскільки там малюнок є, наскільки ширений ще тут зварювальний шов зайшов сюди. От у нас тут азотка є, але насправді зараз доведеться в ній траванути. Але у мене в майстерні лежить травілка Edinburgh Edge на основі, це суміш хлорного заліза і лимонної кислоти, яка дає травить швидше, безпечніше і дає кращий контраст. То, мабуть, треба мені зараз сходити в завтрашній день і там подивитись. Давайте я піду і там покажу вам, що з цього вийшло в кращій якості.
Так, все, я пішов в завтра. І звідти вам скину відосик. Ось я знову вже в своїй майстерні. Трошки підточив цей дамаск. І дивіться, як воно виглядає навіть без травління. Вже з'явився узор. Тепер подивимось, як воно з травленням. Буквально за пару секунд вже виглядає отак. І ось як воно остаточно виглядає, коли протравлене. Циркулярка прям дуже добре потравилась і стала чорною. H12MF тільки трошки потемніло, і нікель блищить на сонці прямо. Хто реквізит розбрасував? І назад із середньовіччя повертаємо автобус. Ще хочемо вам сказати, що у наших друзів підрозділу Терра вийшов відос. Для вас це вже в минулому. Ці минулі і майбутнє. І отут залишиться, буде лінка, посилання на це відео. Подивіться, там дуже... Вони дуже класні відоси викладають. Дивіться, підтримуйте їх, підписуйтесь на їх канал. Дуже рекомендую. Це три полоски Inception. Три полоски, між якими по три маленьких полосочки. Не влазить туди, так? Так. А давай цією кісточкою. Та тут недостатньо концентрації, мені здається, для кістки. Та достатньо, нормально. Може у ту баночку з мочою? Андрій, може візьми ту банку, може вона спрацює там у відрі. Шановні глядачі, вашій увазі пропоную свій унікальний виріб, який вийшов абсолютно такий, як я планував з самого початку. Все вийшло точно по кресленнях, ніяких змін по ходу роботи я не вносив. Як запланував, так і вийшло. Богдан, давай поговоримо про безпеку зберігання хімічних речовин, токсичних, таких як азотна кислота. Так, давай. Чи є якийсь досвід, що, наприклад, щось порушувалося, якісь правила? Ні, звичайно. У нас максимальна безпека. Угу. Все зберігається в безпечних контейнерах, от бачите, в склі. Закрита кришками. Да. От кришка від цієї банки. От кришка від тієї банки. Щільно все закрито, так, щоб нічого не випаровувалося, ніхто нічим не дихав, і все було просто супер. Мені здається, що можна трошки кришки ще зробити краще навіть, ніж ці. Правда ж? Да. Можна. А може і ні, може і ці ідеальні. Потенційно там є малюнок, тільки його важко протравити, бо то, що навіть видно різну ступень протравлення. Бачите, тут я протравив більше, тут менше, тут ще більше. Ну, видно такий тигровий малюнок. Мармуровий ніж виходить. Клас. Мармур. Бля! Це жесть! Чи безпечно отак робити? Звичайно, ні. Я думаю, абсолютно. Абсолютно безпечно. О! Це ще навіть кажуть. О, ідеально. Так. Я зараз поїду, але от я якраз подивився на той, подивився на цей, і можу щасливий їхати в майбутнє, в якому я зроблю що-небудь, щоб подивитись на той малюнок. Давай запишемо фінал. Давай, ліричні якісь слова, треба вам? Клас. Це прям реакція так. Нормально йде. Прям з ерекції. Диви, випаровування. Оце випаровування... Не можна вдихати. Дуже корисне, якщо у вас астма. Друзі, ось такий потенційно прекрасний ножик буде. Я в цілому задоволений. Дуже надіюся, що він вам сподобається і ви будете хотіти його отримати. А щоб його отримати, потрібно задонатити мінімум 50 гривень. І всі кошти підуть на діло. На FPV-шки і смерть. Ви знаєте самі кого. Сьогодні у нас була дуже насичена сюжетна лінія з різними поворотами, подорожами у часі. Я надіюся, ви тому всі розібралися, знаєте, хто там, що куди, і все. І пам'ятайте, що вчора сьогодні було завтра, а завтра сьогодні буде вчора. Бам! Тут теж кличка зробиш. Тако ручками зробити, ручками тако. Давай, мужицький прикол.